Велес – один з головних богів слов'янського язичництва. І одразу. Зупинімося. Просто на першому ж слові. Головних? Що це взагалі за термін? Перший у якомусь списку? Наймогутніший? Чи, може, той, кого найчастіше згадують у джерелах? Або найдавніший? За яким, власне, критерієм ми вибудовуємо цю ієрархію? Знаєте, є ризик, що ми просто намагаємось накласти нашу сучасну, таку впорядковану, майже корпоративну логіку на систему, що працювала за геть іншими принципами. Тож, перш ніж іти далі, давайте визначимось із самою методологією. Хто назвав його головним? Літописець, візантійський дипломат, може якийсь академік ХХ століття? Або, можливо, це ми самі, його нащадки, ретроспективно призначаємо йому цю роль, бо його функції виявилися значно живучішими, ніж функції офіційного громовержця. Це питання не про семантику, ні. Це питання про владу. Нашу владу як інтерпретаторів над минулим. Дуже слушне зауваження. Тож відкиньмо сучасні оцінки і звернімося до того, що ми маємо. До тексту. Найбільш автентичні джерела, скажімо, повість минулих літ чи договори Русі з Візантією 907 та 971 років, дають йому цілком конкретне, майже протокольне визначення – «Скотій Бог». Ось він, його основний, документально зафіксований епітет. Не Бог війни, не Бог неба, не Творець. Скотій Бог. Саме від цього, від цієї базової, на перший погляд, такої приземленої функції, ми й маємо відштовхуватися, розплутуючи цей міфологічний клубок. Це наша точка відліку, єдиний твердий ґрунт у цьому болоті інтерпретацій. І знову, ми одразу ж наштовхуємось на неоднозначність, яка і є ключем до всього. Скот. У давньоруській мові, як і в інших давніх індоєвропейських мовах, це слово мало подвійне значення. З одного боку так, це худоба, бики, корови, вівці, але з іншого це було синонімом багатства як такого. Капіталу, майна, грошей. Сама скарбниця називалася скотниця. Худоба була головним мірилом достатку, живим, рухомим капіталом, першим грошовим еквівалентом. Отже, коли літописець називає Велеса Скоттім Богом, він говорить не просто про пастуха чи покровителя тварин. Він говорить про Бога економічного обігу, Бога капіталу, Бога самого принципу накопичення та володіння. І це фундаментально змінює його місце в пантеоні. Він не просто якась функція, він основа економічного буття тогочасного суспільства. Ця економічна функція стає ще очевиднішою, коли ми дивимося на його позицію відносно Перуна. У договорах з греками руси клянуться Перуном, богом своїм, і Велесом, богом скоту. Перун асоціюється зі зброєю, Велес із золотом. Це не просто перелік, це опис двох стовпів влади. І ця опозиція відображена навіть у сакральній топографії Києва. Ідол Перуна, бога князя і дружини, бога війни і закону, стояв на горі, біля княжого двору. Це центр прийняття рішень, це вертикаль влади. А ідол Велеса – під горою, на Подолі, біля торгової пристані на Почайні. Це була територія ремісників, купців, іноземних торговців, всієї іншої Русі. Один бог влади військової, аристократичної, видимої, інший бог влади економічної, народної, прихованої, що тече, як та ріка, на якій стоїть його капище. А чи це справді опозиція? Може, це радше опис двох невід'ємних, хоч і антагоністичних, елементів будь-якої державності? Влада князя, що спирається на дружину і зброю Перуна, просто неможлива без економічного фундаменту, який забезпечує торгівля і ремесла під покровительством Велеса. Гора не може існувати без Подолу. Це не конфлікт, це симбіоз. Дві сторони однієї медалі. Одна офіційна, державна, інша народна, економічна, але від того не менш важлива. Тому Велеса і немає в офіційному пантеоні Володимира на горі, він не вписувався у вертикаль княжої влади, бо його природа горизонтальна, плинна, мережева. Він бог всієї Русі, а не лише княжої дружини. Він та сила, яку княж не може повністю контролювати, але з якою змушений укладати договір. Ця складність, ця фундаментальна двоїстість відображена і в самого імені. Подивіться на цю таблицю. Кожна етимологічна гіпотеза відкриває абсолютно новий шар культу.
Від прослов'янського «волст» – влада володіння, що знову повертає нас до теми багатства, до очевидного зв'язку з волоссям, шерстю, що підкреслює його скотю функцію і, можливо, вказує на архаїчний культ ведмедя волохатого господаря лісу. Але ж є й глибші, давніші шари. Індоєвропейський корінь «вел», бачите, натякає на функцію провидця, покровителя волхвів, носіїв таємних знань, тих, хто бачить крізь завісу світів. І, мабуть, найглибший і найтривожніший шар – балтійські паралелі, де литовське «веліс» означає покійника, а «веле» – душі померлих. Це виводить нас на зовсім інший рівень. Велес – як володар підземного світу, світу мертвих Наві. То хто ж він? Бог капіталу? Волохатий покровитель худоби? Бог магії? Чи Бог смерті? Або все це одночасно? Можливо, багатство, знання і смерть – це просто різні прояви однієї тієї ж сили, що лежить в основі світу. Добре, спробуємо підійти з іншого боку, через візуальний аналіз. Найбільш відоме зображення, яке пов'язують з Велесом, це нижня частина збруцького ідола. Що ми бачимо, якщо описувати буквально без жодних інтерпретацій? Трилика фігура, яка на своїх плечах тримає середній і верхній світи. Це хтонічне божество, божество низу, землі. Він пов'язаний з водою, з корінням світового дерева. Його часто асоціюють зі змієм. Він основа, він фундамент. Стопись. Це не просто змій, не просто низ. Це втілення фундаментального страху будь-якої впорядкованої системи. Страху перед світом без чіткої вертикалі, без закону, без неба. Перун – це верх, це порядок, закон і ієрархія. Велес – це низ, вода, земля, підсвідоме, хаос, з якого цей порядок народжується і в який він ризикує повернутися. Він не зло, він необхідна умова існування добра. Він та тінь, без якої неможливе світло. Він волога земля, без якої не виросте колос. Це багатство, яке може як збудувати державу, так і роз'їсти її зсередини корупцією і жадібністю. Його сила спрямована знизу вгору на противагу силі Перуна, що б'є згори вниз блискавкою. І це не просто опозиція, це пульсація самого Всесвіту, вічний діалог між структурою і стихією. Велес – це все те, що не вписується в закон, але без чого закон мертвий. Це магія, інтуїція, багатство, смерть, мистецтво. Все те, що княжа влада намагається контролювати, але ніколи не може до кінця підкорити. Ця космічна драма знаходить своє відображення в тому, що видатні лінгвісти та міфологи В'ячеслав Іванов та Володимир Топоров назвали основним міфом слов'ян. Це, по суті, реконструйований на основі порівняльного аналізу індоєвропейських традицій сюжет про поєдинок громовержця Перуна з його змієподібним супротивником Велесом. Сюжет такий. Велес викрадає у небесного бога худобу, що є метафорою небесних вод, або навіть дружину громовержця. Перун переслідує його, б'ючи блискавками. Велес ховається, перетворюючись на камінь, дерево, тварину, тобто на елементи свого земного світу. Зрештою, Перун перемагає його, і після цієї перемоги на землю проливається життєдайний дощ. Це не просто битва, це космогонічний акт, що символізує відновлення космічного порядку і родючості. Але зачекайте, наскільки ця реконструкція автентична? Так, вона елегантна, вона багато чого пояснює, проводить чіткі паралелі з ведійським міфом про Індру та Змія Врітру, з грецьким про Зевса і Тифона. Але де прямі докази цього сюжету в давньоруських джерелах? Їх немає. Ми маємо лише розрізнені фольклорні мотиви про боротьбу грому зі змієм, які так можна інтерпретувати в межах цієї схеми. Але чи не є цей основний міф блискучою, проте все ж таки академічною конструкцією ХХ століття, кабінетною міфологією, накладеною на живий суперечливий матеріал? Треба бути обережними, щоб не прийняти гіпотезу, навіть дуже авторитетно, за доведений факт. Це міф зручний, але чи достатньо він обґрунтований саме на нашому, слов'янському матеріалі? Це відкриває ще один шар культу Велеса, який виходить далеко за межі протистояння з Перуном. У слові о полку Ігорєвим, одному з найважливіших текстів нашої культури, легендарний співець Боян названий Велесовим внуком. І це пряма вказівка на те, що Велес був покровителем не лише матеріального багатства, а й поезії, музики, мистецтва. Він – бог натхнення, слова, таємного знання. І саме ця функція пов'язує його з волхвами, носіями сакральної мудрості, провидцями і, можливо, чаклунами. Велес – це бог не просто матеріального, а й духовного багатства. Бог слова, яке може бути і молитвою, і закляттям, і договором, і обманом.
Подивіться на цю схему. Ми бачимо неймовірно багатогранну, синкретичну фігуру. Він – бог худоби і торгівлі, але водночас і володар потойбіччя, зв'язковий зі світом предків. Він покровитель мистецтва, але також і гарант клятви, сторож договорів. Його ім'ям клялися не лише при укладанні торгових угод, а й при підписанні міждержавних договорів. І порушення цієї клятви, згідно з повір'ями, каралося хворобою, що йде з-під землі, з його світу. Він одночасно втілює дику природу і цивілізований закон, хаос і договір. Як одна постать може поєднувати стільки, здавалося, всуперечливих функцій? Можливо, відповідь криється в його еволюції, в нашаруванні різних епох. Деякі дослідники, наприклад, Борис Рибаков, виводять його образ ще з палеолітичного культу ведмедя, господаря лісу, тотемного звіра мисливців. З переходом до скотарства він стає скот'їм богом, покровителем одомашнених тварин. В епоху Київської Русі з розвитком торгівлі та державності він перетворюється на бога багатства і договорів. А потім приходить християнство. І тут починається найцікавіший процес. Його не просто знищують, його функції розщеплюють і передають іншим, а сам образ демонізують, перетворюючи на біса. Розберімо цей процес як уламки руйнованого пантеону. Культ Велеса був настільки глибоко вкорінений у народному житті, що його неможливо було просто викорінити. Тому його, так би мовити, розчинили у християнському пантеоні. Функцію покровителя худоби перейняв святий Власій Севастійський, чиє ім'я співзвучне з однією з форм імені Бога – Волос. Функцію володаря підземного світу, перевізника душ та дарувальника багатства – святий Миколай Чудотворець, який, до речі, також є покровителем торгівлі та подорожніх. А владу над дикими звірами, особливо вовками, святий Юрій, він же Георгій Змієборець. Це класичний приклад синкретизму, коли стара віра не зникає, а проростає крізь нову, залишаючи свої тіні й відбитки. Сам же Велес у чеському фольклорі, наприклад, перетворюється на чорта, біса, нечисту силу. Здавалося б, історія культу Велеса завершилася з християнізацією і розчиненням у фольклорі. Але у ХХ столітті вона отримала абсолютно несподіване продовження, що перетворилося на одну з найзапекліших суперечок в українській гуманітаристиці. І ключова дата тут – 1952 рік. У 1952 році в Новгороді знайшли перші берестяні грамоти, що довело існування розвиненої писемності на Русі до татарської навали. А через кілька років у середовищі української еміграції починає публікуватися так звана «Велесова книга» – текст, нібито написаний на дерев'яних дощечках волхвами у 9 столітті. І образ Велеса в цій книзі, він кардинально відрізняється від того, що ми знаємо з академічних джерел. Це вже не скотій бог, а бог, що навчив слов'ян землеробству, бог знань, книг і навіть чумацького шляху, який називається «стежкою Велеса». Більшість академічних вчених, лінгвістів, істориків, палеографів вважає цей текст фальсифікацією ХХ століття, але є і контраргументи. Прихильники автентичності наводять свої докази. Вони вказують на те, що писемність Велесової книги нагадує ту, що знайшли на берестяних грамотах вже після того, як текст книги став відомим. Вони говорять про згадки історичних подій та географічних реалій, про які нібито не міг знати потенційний фальсифікатор у середині ХХ століття. Наприклад, про мумії в пустелі Гобі чи про те, що Волга колись впадала не в Каспійське море. Вони підкреслюють, що книга підтвердила деякі гіпотези вчених, висловлені раніше, наприклад, щодо культу богинь Лади та Лелі. Але, можливо, питання автентичності – це пастка. І перш ніж рухатися далі, варто спитати, а чи не важливіше зрозуміти, чому цей текст з'явився і чому він знайшов такий потужний відгук? Чому в 20 і 21 століттях виникла така гостра потреба в своєму священному писанні, у своїй давній історії, яка б конкурувала з біблійною? Велесова книга, незалежно від її походження, стала культурним феноменом. Вона заповнила певну порожнечу в національній ідентичності, запропонувавши образ шляхетних, мудрих предків-землеробів, що мали власну писемність, філософію та історію за тисячі років до хрещення. І саме цей запит суспільства на міф є набагато цікавішим об'єктом для аналізу, ніж нескінченні суперечки про лінгвістичні особливості тексту.
Можливо, вся наша розмова про Велеса, про його суперечливі функції, про його протистояння з Перуном, про його тіні в християнстві та його неоязичницьке відродження – це і є справжня суть. Велес – це втілення амбівалентності, багатство і потойбіччя, договір і обман, мудрість і хаос. Він не дає простих відповідей. Міф про нього не пояснює світ. Він ставить під сумнів нашу здатність мислити бінарними опозиціями добро-зло, верх-низ, порядок, хаос. Він перевіряє, чи здатні ми витримати складність, неоднозначність, відсутність остаточної істини. І це відкриває ще один шар культу. Велес – бог слова, поезії, але також і обману. Він покровитель волхвів, носіїв таємного знання. Розбираючи його культ, аналізуючи тексти, будуючи гіпотези, чи не вступаємо ми самі в гру за його правилами? Ми аналізуємо міф, чи міф аналізує нас? Чи не є сам процес пізнання цього Бога своєрідним договором з ним, де межа між істиною та інтерпретацією, між знанням та ілюзією стає такою ж тонкою, як межа між світом живих і світом мертвих, яку він охороняє? І чи дозволить він нам взагалі рухатися далі?